Потрібні ще гроші. Саме з такими словами до мерії звернулося керівництво КП теплопостачання міста Одеси. Нещодавно тепловики просили виділити 360 мільйонів гривень з міського бюджету, однак депутати погодили лише 240. Директор підприємства Ганна Познякова запевняє, що цих 120 мільйонів якраз і не вистачає, адже всі розрахунки тепловиків були максимально точними і базувалися на нагальних потребах. У зв'язку з тим, що сесія погодила виділення тільки 240 мільйонів з 360, які ми просили, тому ми зараз розподіляємо ці 240 в межах тих бюджетних призначень, які є. Дивіться, як змінився розподіл. Якщо на оплату електроенергії в 360 мільйонах ми просили 88, то наразі ми готові профінансувати 84. Оплата природного газу та розподілу з 123 ми просимо 114. Тепловики повідомили, що будуть звертатися по додаткові кошти до Одеської міськради. Крім цього, стало відомо, як змінилась вартість газу. Ще на початку вересня блакитне паливо коштувало 18 гривень за кубометр, а минулого року – лише 6 гривень 30 копійок. Зараз ціна на газ становить 25 гривень за куб, а у листопаді, згідно з повідомленнями НАК «Нафтогаз», – 35 гривень. Тобто в поточному опалювальному сезоні ціни на газ для тепловиків зростуть у 6 разів порівняно з минулим. У тарифі на теплопостачання вартість блакитного палива становить близько 80%. Це означає, що одеситам, які користуються центральним опаленням, доведеться платити за послугу приблизно в 4,5 рази більше, якщо місто не субсидуватиме комунальне підприємство для покриття різниці в тарифах.